Цьогоріч чернівцям вдалося виграти грант на розробку бренду міста. Окрім того, декілька релокованих підприємств перереєстрували свій бізнес і сплачують податки до нашого бюджету. У міській раді підвели підсумки роботи департаменту економічного розвитку та стратегічного планування. Детальніше у сюжеті моїх колег. За два роки число релокованих підприємств у Чернівцях зменшилось, розповідає директор департаменту економічного розвитку та стратегічного планування. З початку широкомасштабного вторгнення в межах Чернівецької міської територіальної громади було 68 релокованих підприємств, які в основному були представлені з різних регіонів України, але найбільше це все ж таки була Харківська, Київська та Миколаївські області. Станом на зараз хочу відзначити, що в рамках нашої громади функціонує 38 релокованих підприємств. А частина тих, що залишились, офіційно зареєстрували свій бізнес у нашому місті. З 38 релокованих підприємств 10 офіційно є зареєстрованими і сплачують податки, ще 12 сплачують ПДФО тут в Чернівцях, ну і ця цифра постійно збільшується. Окрім того, цьогоріч чернівці заручились чималою підтримкою європейських інституцій та виграли гроші на розробку бренду міста. Ми виграли грант на розробку бренду міста, і цей процес уже розпочався наприкінці даного року. Осінню було нашими німецькими партнерами проведено загальний український тендер. Також міжнародні партнери надали кошти на облаштування житла для переселенців. Розмір даного гранту майже 1,5 мільйона євро. Передбачає модернізацію двох будівель комунальної власності, переобладнання для того, щоб там можна було проживати вимушено переміщеним особам та надавати безпосередньо медичні послуги. Зокрема, мова йде про об'єкт на Шкільній 25, де вже розроблена проектно-кошторисна документація, отриманий висновок по державній експертизі, а також головна 218, де будуть надаватися все ж таки медичні послуги. Сергій Бостан розповів, що за рахунок НЕФКО наступного року у Чернівцях реалізовуватимуть проект щодо забезпечення житлом ВПО. Проект на 10,5 мільйонів євро чистого гранту, де будується житло, повноцінне житло для вимушено переміщених осіб. Протягом цього року безпосередньо розроблено проектну документацію на будівництво, отримано позитивні висновки державної експертизи і також зараз на завершальному етапі все ж таки перебуває підготовка документів для тендеру. Також цьогоріч комунальні підприємства отримали чимало устаткування та техніки від урядів міст-побратимів. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.